У Покровському районі є пам'ятник архітектури зі славною і багатою більше ніж столітньою історією. Це млин в селі Михайлівка. Свого часу ним пишалися, і він був епіцентром історичних подій. Але нині млин став просто непотрібним. Залишена на прозволяще будівля опинилася під владою часу, який невбаганно руйнує колишній архітектурний витвір. Зависла над стародавнім млином, і інша загроза. В цьому году стояла реальна угроза. об уничтожении этой срезка памятника. Эту мельницу хотели демонтировать, разобрать оборудование и как бы сделать, чтобы там, ну как бы на этом месте было, было ну как бы на этом месте ничего не было. Країна стрімко втрачає історичні будівлі, а ініціативи щодо їх збереження поки не проявляє ніхто, окрім жителів, які шанують своє минуле. Але і їм не все під силу. Так лише вартість оформлення облікової документації цього об'єкту культурної спадщини Донбаська національна академія будівництва і архітектури оцінила у майже 20 тисяч гривень. Для сільської ради ця сума виявилася непідйомною. Ми е, обращалися е, райадміністрації обращались к нашим местным районним меценатам, фермерам, частным предпринимателям. Ну, як оказалось, ніхто на це не обратил внимания. Але результату усіх звернень не було. Доки Меноніцьким млином не зацікавилися краєзнавці та творча група програми «Істоки». Мельниця в селі Михайловка являється унікальним пам'ятником меноніцької архітектури. Это единственное уцелевшее промышленное сооружение в нашем регионе, во всем западном Донбассе. Поэтому, когда Виктор Петрович Жаданов обратился ко мне с просьбой помочь в деле сохранения этого архитектурного памятника, потому что над ним нависла Угроза ликвидації. Ми, мили краєвіди району, задействовали все силы для того, чтобы сохранить этот исторический и архитектурный памятник. Выражаю огромную благодарность Виктору Петкаву и русско-немецкому обществу менонитов, которые собрали уже для этих целей 500 евро. И сам Виктор Петкау принял в этом участие и для этих целей 230 евро. Втрачаючи історичне надбання, ми втрачаємо основу для розвитку майбутніх поколінь, тому варто замислитися над збереженням тих стародавніх споруд та пам'яток, які нас оточують, аби наші діти могли вивчати історію не за фотографіями та описами, а на власні очі.